В Одесі зірвався концерт групи «Енігма». Музиканти з годинним запізненням вийшли на сцену, а вокаліст Ендрю Дональд заявив, що виступ скасовується. Організатори не виконали вимог технічного райдера, хоча «Енігма» привезли із собою необхідну апаратуру. Артисти сказали пару слів глядачам, після чого колектив залишив сцену. Концерту групи чомусь не передувала рекламна кампанія, афіш на вулицях міста практично не було. І станом на 13 грудня було продано близько половини квитків. We love our music, but it's also business for them. And we are truly sorry. За зірваний концерт людям гроші так і не повернули. Окрім того, радник начальника обласної поліції Руслан Форостяк повідомив, що організатора концерту можуть притягнути до кримінальної відповідальності за шахрайство. Вся філармонія уходить. Прикольно. Ну да. Нет, щоб просуетить.